Привіт усім! Мене звати Мар'яна Лазорко, і це рубрика «Слово дня» у «Файному ранку». А сьогодні я розкажу вам, як запитати німецькою «Як справи?». Поїхали! Пам'ятаєте нашу німкеню Анну? Так от, вона ще та краля, тому в неї немає відбою від залицяльників. А пам'ятаєте головного красунчика культового американського серіалу «Friends» та його неповторне «How you doing?». Уявіть собі, якби Джої був німцем та вподобав собі Анну. Як зав'язати розмову, запитавши дівчини, то як воно? Хлопці, занотовуйте! На бульварі Унтер дер Лінден сидять двоє – Джої та Анна. Вона захопливо читає книжку. А в цей час Джої перебирає фрази, з чого ж почати знайомство. Отже, «Wie geht es Ihnen?» Як у вас справи? Ні, занадто офіційно. Ще подумає, що я якийсь нудний німець. Може краще? Wie läuft's bei dir? Як життя? Та мабуть все чудово, якщо біля мене сидить та книжку читає. Alles klar bei dir? Все добре? Та ну його, може й справді почне про свої справи розповідати. Alles im Lack? Все в шоколаді? Та ні, шоколад тут ні до чого. О, все, придумав. Він вдихнув, видихнув і тут... Вона раптово закрила книжку, обернулась до нього та сказала «Wie geht's?» То як воно? А я бажаю вам не придумувати ровер. Подобається дівчина чи хлопець? Все просто. «Wie geht's?» То як воно?